Серце розташоване у грудній порожнині, а точніше – середостійні. Середостійня – це комплекс органів, розташованих у грудній порожнині між двома плевральними мішками. Воно поділяється на верхнє та нижнє за допомогою уявної лінії, яка починається від кута грудини і проходить до проміжку між 4 і 5 грудними хребцями. У верхньому середостійні розташовуються великі судини, трахея, бронхи, частина стравоходу та інше. Нижнє середостійня. В ньому розміщується серце. І серце ділить нижнє середостійня на середнє, в якому саме воно розташовується, переднє, попереду серця, та заднє середостійня. Скелетотопічно серце розташовується безпосередньо позаду грудини, у нижньому середньому середостійні та попереду хребтового стовпа та зміщено дещо вліво. Також використовується поняття проекції меж серця на передню грудну стінку. До цього серце має верхню межу, нижню межу, праву та ліву. Нижня межа серця проходить по 4-му міжребір'ю і співпадає з рівнем купола діафрагми. Ліва межа розташовується на середньоключичній лінії, всередину від середньоключичної лінії на 1 см. Тому ця точка співпадатиме з верхівкою серця, точкою серцевого поштовху. Верхня межа співпадатиме з місцем прикріплення хряща 3-го ребра до грудини, а також вона буде розташовуватись дещо нижче кута грудини. Права межа серця співпадатиме з пригрудинною лінією справа. Тому умовно можна зобразити серце, тим самим розташувавши його по цих межах. Ліва межа серця, верхня межа серця, нижня межа, права межа серця. Топографія клапанів серця. Для цього повертаємо скелет і будемо розташовувати їх відповідно ребра та грудини. Перш за все, зверніть увагу на те, що ось ці 4 клапани серця, серед яких двостулковий, тристулковий, аортальний та легеневий, розташовуються практично в одній і тій самій ділянці. Двостулковий клапан, мітральний клапан, розташовується позаду грудини в місці прикріплення 4-го ребра зліва. Тристулковий розташовується на тому ж рівні дещо вище, по 3-му міжребір'ю, відразу за грудиною. Легеневий на рівні 2-го міжребір'я по нижньому краю 2-го ребра, хряща 2-го ребра. Аортальний під кутом грудини, відразу за грудиною. Точки аускультації клапанів. Серед цих точок це перша точка аускультації серця, точка вислуховування толкового клапану. Другою точкою є точка вислуховування клапанів аорти. Вона розташовується по 2-му міжребір'ю на рівні кута грудини. Справа легеневий клапан з протилежної сторони вислуховується на рівні 2-го ребра зліва від грудини. Розташування на основі мечоподібного відростка, де вислуховується тристулковий клапан. Синтопія серця пов'язана з середостінням. Зверху від серця розташована верхнє середостіння, в якому великі судини, серед яких плечоголовні вени, висхідна аорта та дуга аорти, легенева артерія з її гілками, трахея, частина стравоходу, а також бронхи. Знизу від серця розташовується діафрагма, а також нижня порожниста
вена. З боків від серця буде розташовуватись два плевральних мішки, які будуть розташовуватись легені. Спереду від серця розташоване переднє середостіння, в якому розташовується сполучна тканина. У дітей розташований тимус, у дорослих на місці цьому жирова клітковина, а також судини, які кров постачають діафрагму та передню грудну стінку. Позаду від серця розташоване заднє середостіння, в якому буде розташована несхідна частина аорти, стравохід, а також судини та нерви, які належать до заднього середостіння. Зверніть увагу на близькість розташування стравоходу біля передсердя. Саме через стравохід проводять ультразвукове дослідження, а також через стравохідну стимуляцію серця.